Понад 200 країн вже купують українську агропродукцію, і список цей постійно розширюється. Про це прем'єр повідомив, вітаючи селян із професійним святом. За його словами, 17% ВВП країни формує саме агросектор. І в проєкті бюджету на наступний рік на програми підтримки фермерів уряд заклав рекордні 7 мільярдів гривень. На сьогоднішній день 6 тисяч агропромислових підприємств вже починають отримувати таку підтримку. Безумовно, і таке завдання стоїть перед Мінагрополітики, і це буде підтримано урядом. Нам треба вдосконалювати і краще таргетувати цю підтримку. Ми бачимо, що ці програми будуть набирати обертів. Тому я закликаю, і в тому числі асоціації, щоб на наступний рік ми краще зробили механізми от такої адресної підтримки, для того, щоб в агропромисловому комплексі ми мали більше можливостей.